У рамках третього туру чемпіонату Івано-Франківської області із футболу «Коломийські Карпати» зіграли виїзний матч у сусідньому з обласним центром в селі Угринів. На жаль, коломийські юнаки не здобули таких необхідних трьох очок, зігравши в нічию 0-0. Натомість дорослий склад «Коломиян» переміг основу «Сокола» 2-0. Детальніше у сюжеті. Зачарований Угринів. Вже другий рік поспіль коломийські футболісти не можуть розпечатати ворота «Соколу» до 60-ї хвилини, і це не зважаючи на тотальну перевагу. Саме так відбувалося і в недільному матчі третього туру чемпіонату області, в якому Угринів приймав коломийських гостей. Описати перипетії поєдинку можна дуже коротко і ємко. Грав одні ворота. Підтвердження тому – кількість дотиків до м'яча коломийського голкіпера, а їх за матч нарахувалося не більше 6. Карпати за всіма компонентами перегравали колектив Угринова, диктували свої умови, а господарі нечасто покидали власну половину поля. Втім, м'яч вперто не хотів залітати у ворота соколят. Угринів раз по раз рятував голкіпер. Стійкий та лайнсмен, а ще було поле назвати його футбольним важко. Ще в першому таймі нападник Карпат Олексій Родевич, здавалося, забиває головою чистий гол після скидання Нестерука. Але боковий арбітер був іншої думки, зафіксувавши офсайд. Коломияни за підтримки власних уболівальників постійно штурмували оборонні редути суперника. Але успіху це не приносило. Аж до 62-ї хвилини Тарас Сивка, який кількома хвилинами раніше з'явився на футбольному полі, поклав м'яч з 20-метрового штрафного у нижню шістку. А менш як за 10 хвилин до завершення основного часу добив «Сокіл» ще один гравець, який вийшов на заміну. Олійник розстрілював з кількох метрів місцевого голкіпера, та він продемонстрував неймовірну реакцію. М'яч відскочив до неприкритого Попадюка, який холоднокровно розстріляв ворота Угринова. 2-0 – це перемога, яка виводить коломиян на перше місце у турнірній таблиці. Після двох турів тільки Карпати та Долинський Нафтовик демонструють 100% результат. Цієї середи, 1 травня, відбудуться матчі чергового туру. Коломийські Карпати вже на власному стадіоні «Юність» прийматимуть ФК «Снятин». Початок матчів о 15 та 17 годинах. Марина Максимів, Володимир Тарантюк для подій телеканалу НТК.